час війн, зокрема і тієї, що триває в Україні, окупанти вивозять до себе мистецькі цінності. Понад 70 років тому наші музеї грабували нацисти. Тепер росіяни. Те, що вивезли з України під час Другої світової, обраховують сотнями тисяч екземплярів. Із кримських та донбаських музеїв і церков нині також вивозять чимало. Повернути витвори мистецтва дуже складно, але, можливо, європейські країни розгортають цілі компанії, аби повернути свої скарби. У нас же цим займаються одиниці. Чому так? Олена Стахова розповість. Ця картина не була вдома в Україні 77 років. Багато десятиліть її місце знаходження було невідомим. 6 років тому вона виникла на аукціоні «Дойл» у Нью-Йорку. 2014-го заступниця музею Ханенки Олена Живкова вирушила до Америки. Тоді ж ми зустрілися з представниками ФБР і заявили, що ми хочемо вступити у судову справу з того, щоб картина була повернута в Київ, в наш музей. У суді після складних доказів наші музейники довели, що це наша картина. І на початку року вона повернулась до музею Ханенків. Полотно «Блудний син» із повією написано у 18 столітті французьким художником П'єром Гудро. У традиціях 18 століття отак, таким чином, жінка на чоловіка не могла дивитися. Це було вкрай непристойно. Я розумію, що зараз це не виглядає навіть як легка еротика. Можете вдивлятися в руки, але ви теж не здогадаєтесь, от що має відбутися в наступну мить. Чи піддасться цей молодий чоловік спокусі? Чи він, може, зараз відкине її руку зі свого плеча? Тобто Гудро показує людину у ситуації морального вибору. Під час відступу 1943 року нацисти взяли її з собою, завантажили в потяг разом з іншими шедеврами українських музеїв і церков. Пограбоване повезли через Кам'янець-Подільський до Кенігсбергу, а потім до маєтку Вільденсхоф, де згодом сталася пожежа. До недавнього часу вважалося, що вся колекція згоріла в цій пожежі поблизу Кенігсберга, у Вільденсхофі. І те, що вдалося повернути картину Пуленбурга, це була чи не перша ластівка, не перша ознака того, що вся колекція там не згоріла. Вкрадені в Україні шедеври почали з'являтись у Лондоні у 50-х роках минулого століття. Ось ця картина Корнеліуса Поленбурга «Аркадський краєвид» написана у 17 столітті. Її знайшли у Нідерландах. Щоб повернути в Україну, довелося заплатити компенсацію власникові. Грошей Міністерство культури не дало, допоміг вітчизняний благодійник. Навіть і зараз у держави, здається, немає розуміння, навіщо докладати зусиль для повернення шедеврів, каже пані Олена. А їх за кордоном досі багато. Нацисти грабували всю Україну. Лише з Харківського музею зникли 70 тисяч експонатів. Оце старі позначки, це інвентарні номери. Стоїть номер, стоїть трикутна печатка. Цю роботу пензля Сергія Васильківського однією з перших повернули до Харкова після того, як картина виринула на аукціоні в Німеччині. Покупець, емігрант з України, сам з'ясував – робота в розшуку. І купивши, безкоштовно передав Україні. Музейники знову ж таки доводили, що картина наша. Тут є така штахеточка характерна, то я на тій архівній фотографії збільшувала її. Це ще його родинний будинок, це власне хата Васильківського. Такі подарунки – рідкість. Зазвичай власники просять десятки, навіть сотні тисяч доларів компенсації. Французький аукціонний дім показав лише фото іншого полотна у хаті авторства Афанасія Сластьона і пропонує її купити. Для нашого музею ціна задорога, тому українці подали картину у розшук Інтерполу. Сподіваються, її арештують і повернуть додому. Борються і за полотно «Посуха» Григорія Мясоєдова, також вкрадену німцями. Нею володіє музей у Варшаві. Купивши її в 49-му році, тому безкоштовно не віддасть, можливий бартер. Ми можемо вам віддати, але ми хочемо натомість мати щось своє, те, що з Польщі, бо Польща, вона дуже постраждала під час Другої світової війни. Вони кажуть, що є в Києві, є у Львові, ми згодні, але помінятися. У пошуковому каталозі музею Ханенків 474 картини. Це не все, адже нацисти вивозили і музейні каталоги. Кожного дня моніторю онлайн-сайти різних продажів антикварних і розшукую по всіх світах ті твори, які час від часу там спливають. Вони переді мною стоять. Там розбуди мене, я скажу, що це наша картина. Щоб повернути українські скарби, фактично проводять спецоперації, щоб у результаті радісно сказати їм «Вітаємо вдома». Олена Астахова, Тетяна Доцяк, Олександр Чесноков, Ігор Тамбієв. Факти ICTV.